Поверніть моє серце з полону. З таким гаслом на плакаті на мирну акцію «Не мовчи, полон вбиває» прийшла мати військовослужбовця 36-ї бригади. Прийшла, щоб повернути свого сина, підтримати його. Потрапив із побратимами. Майже 2 роки не знаємо нічого про сина. Тільки про як обміни відбуваються, знаю, що знаходиться у в'язні, що хлопці закатовані. А взагалі нічого, ні зв'язку нема, нічого нема. Постійно. Кожну акцію ми взагалі нема такої акції, щоб ми не були на акції. Постійно на акції. До тих пір будемо на акції, поки не повернемо дитину додому. 2 роки, як у полоні ворога, перебуває син Віри. Не стримуючи сліз, жінка розповідає, звертається всюди, аби повернути свою дитину додому. Якби я знала, як саме виконував свій обов'язок перед батьківщиною, тепер я не знаю, як це трапилося. 12 квітня буде вже 2 роки, як він у полоні. Нічого не відомо, крім того, що підтвердить Червоний Хрест і країна-агресорка підтвердила, що він знаходиться в полоні. Більше ні зв'язку, ні листів, ні дзвінків, нема нічого. Повна невідомість. Пишемо, куди тільки можемо. Звертаємось у всі органи, і державні, і міжнародні, і нічого нам ніхто не може допомогти. Дуже багато людей навіть не знає, що таке лихо є в нашій країні, що скільки людей знаходиться у неволі, скільки людей зниклих. Це дуже велика біда для нашої країни. Ну, мені здається, що дуже мало інформації з цього приводу, дуже мало. На мирні акції «Не мовчи, полон вбиває» постійно приходить Вікторія. Говорить, другий рік чекає на повернення з полону чоловіка. Чоловік потрапив в полон на заводі Ілліча в Маріуполі. Це був прорив, вони намагались прорватися з оточення, але, на жаль, так сталося, що потрапив в полон. У нас спілкування з координаційним штабом, з СБУ, зі всіма органами, де тільки можна, ми звертались і в закордонні організації, які нам могли би допомогти. Ми намагаємось постійно бути на акціях. Допомагають вони, звісно, тим, що наші люди. По-перше, наше суспільство повинно знати, що є така категорія, яка потребує допомоги дуже сильно. Наших хлопців треба визволяти, бо полон – це пекло, полон – це жахливе існування. До мирної акції долучився начальник Південного регіонального центру координаційного штабу Аркадій Дебегян. Розповідає, постійно на зв'язку із рідними військовополонених та безвісти зниклих. Координаційний штаб відноситься до подібного роду акцій як для прояву бажання родин зустрітись, висловити свою позицію, ще раз повістити суспільству про те, що допоки триває мирне життя, наші військовослужбовці знаходяться в полоні. Існує налагоджена робота, в тому числі з керівниками об'єднань родин. У нас створено щось так кшталт такого при нашому координаційному штабі такої ради, де вони можуть висловлювати не тільки свою думку, але й думку тих, хто доєднався до їх громадських об'єднань. Тобто ми постійно в контакті, саме тому я зараз тут. До мирної акції «Не мовчи, полон вбиває» долучилося близько 50 людей, розповів працівник поліції діалогу Михайло Морозов. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.